Вбивство на автостоянці. Біля одного з гаражних кооперативів на Черемушках стався конфлікт. Чоловік вирішив висловити охоронцю претензії з приводу гучного гавкоту сторожового собаки, який заважає йому спати. Розмова переросла в бійку. Чоловік дістав ніж і кілька разів вдарив охоронця в живіт та в груди. Поки товариші намагалися надати потерпілому допомогу, нападник сів на велосипед і поїхав геть. Постраждалий від отриманих поранень помер, не дочекавшись приїзду швидкої. Винуватця вже знайшли, він переховувався вдома у своїй матері. Його затримали, дії чоловіка поліцейські кваліфікують як умисне вбивство. Розпочато кримінальне провадження за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України, а саме навмисне вбивство. Особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та поміщена до ізолятора тимчасового тримання.